Від 8 ранку на проспекті Волі працює фрезувальна машина. Сьогодні знімають верхній шар асфальту. Напередодні зробили 300 метрів зливової каналізації. Лівньовка нова. Лівньовку нову робимо. Ви її нову з нуля робите, да, чи стару врізаєте? Нову робимо з нуля. З проїжджої переноситься під тротуарну, якщо вдруг якісь роботи, щоб не рушити дорогу. Віталій Кізей показує проєкт оновленого проспекту Волі. На тротуарах передбачена бруківка, нові дерева, дорогу місцями розширять, впродовж усієї вулиці облаштують стоянки на 180 авто. Загальна товщина нового дорожнього покриття буде 70 сантиметрів. Пісок, щебень крупний, бетон, ЩПС називається в нас, і нижній шар асфальту крупний і верхній шар. Щима. Цього року передбачено верхній шар не робити, тільки положити нижній шар і пустити рух. Після з 1 червня до кінця червня, до 30 числа, получається, передбачається одна половина руху. Від Шопена половина до Вавілова зробитись, далі пустити рух по нижньому шару і перейти на наступну парну сторону. Рух громадського та приватного транспорту від вулиці Вавілова до центрального універмагу міста заборонений. Тролейбуси та автобуси їдуть вулицею Глушець. Лучанка Жанна Пахолюк про зміну руху транспорту не знала. Догадались. Да. Так, ми дуже вдячні теперішній владі, яка не дозволила нам сказати, які маршрутки їдуть низом, які верхом. Начальник міського управління транспорту та зв'язку Володимир Степанов каже, до завершення ремонту проїжджої частини громадський транспорт курсуватиме винятково вулицею Глушець. Рух тролейбусів по проспекту Волі буде йти в напрямку тої полоси, де ремонт ще не проводиться. Це тролейбуси стосуються 1, 2, 3, 5, 15, 15А. Одна частина буде йти по проспекту Волі, а в зворотному напрямку буде йти по Глушець. А рух автобусів з моменту початку робіт, незалежно від того, чи ліва полоса, чи права вільні, значить, передбачається по вулиці Глушець. Це автобуси перший номер, номер один, номер два, 10, 11, 12, приміський автобус 251. У попередніх випусках новин Суспільне розповідало про те, що замовником робіт з реконструкції проспекту Волі є департамент житлово-комунального господарства Луцька. Роботи на проспекті триватимуть протягом 2 років. Звісно, зеленішою. Пішохідна, зеленіша. А що вони зроблять, то невідомо. А щоб машини були стояли, ви що, зелена вулиця повинна, дерева стояти. Квітник посадити, а тут взагалі не знаю, непонятно, що робиться тепер. Нагадаємо, ремонт головного проспекту Луцька планували розпочати торік, розповідав Суспільному міський голова обласного центру. Роботи відкладали через пандемію. Вартість реконструкції становила 63 мільйони гривень. Зі слів Ігоря Поліщука, ціна робіт цього року може зрости. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.